Всім салют, друзі! З вами Альбовський, і як багато з вас вже знає, мене нещодавно звільнили з роботи. Але я не падаю духом, і я впевнений, що я щось знайду собі в якийсь найближчий час. Тому я вирішив просто з цього, в принципі, побудувати все відео, як я буду шукати, що я буду робити, тому що багато людей цікавиться і питає постійно. Я піду тим самим шляхом, як йдуть всі люди. Першим чином мені знову треба було оновити резюме і персональний сайт. Головна проблема в тому, що зазвичай це займає дуже багато часу. Але нарешті люди вигадали рішення цієї проблеми, і тепер ChatGPT допомагає мені писати кавер-летери і описувати проєкти гарною англійською мовою. Сиджу я зараз, друзі, передивляюся роботи, і моя минула компанія, там де я працював і мене звільнили, запостила тільки що роботу лід-дизайнер. Їм треба було звільнити мене, щоб зрозуміти, що в них дуже великі проблеми з дизайном, і що ці проблеми з дизайном не може вирішити менеджер по маркетингу, як було в нас, котрий мені диктував фактично, як це повинно виглядати. Я дуже б хотів попрацювати з справжнім лід-дизайнером разом і створювати класні продукти, але може воно і на краще. До речі, щодо старої роботи. Десь через місяць після звільнення на мене вийшов колишній арт-директор компанії і сказав, що чув про мене від спільних знайомих. І щоб я не засмучувався, тому що мій колишній супервайзер страждає манією величі і звільняє всіх, хто з ним в чомусь не погоджується. І весь колишній відділ дизайну він так само звільнив без пояснень. Shit happens. Після цього я вирішив не чекати, поки з'являться нові вакансії, а роздрукувати резюме і піти роздавати їх по студіям. Поки що мої старання не увінчалися успіхом, тому що виявилося, що більшість студій — це, ну, типу, не студії фактично, це просто чиясь оселя, чиїсь дім, де він просто поставив позначку і адресу, але фактично туди не можна увійти, туди не заходять люди, тому це проблема виявилася. Ну і знову, блін, прийшов і з'ясувалося, що це, ну, що сюди не можна зайти, це просто чиясь квартира. Щоб туди зайти, ну, треба знати код. Ну, не знаю, зараз подивлюся, що ще по мапі, але поки що, знаєте, я вважаю, що особисто знайомитися набагато легше, і тому це гарна ідея там піти в якусь кав'ярню або в кафе і там особисто подати своє резюме. Але щось з відеопродакшеном таке не працює, на жаль. Я подавався на роботи майже кожен день. Здебільшого я використовував LinkedIn, Indeed і WorkBC. З мого власного досвіду найбільшу кількість відповідей я отримував з Indeed. Опа-на, друзі, я тільки що сиджу, нікого не чіпаю, монтую відео, і що мені приходить? Мені приходить запрошення на інтерв'ю. Ось так це виглядає. Я навіть не пам'ятаю, що це саме, але те, що хтось відгукнувся і запрошує мене на інтерв'ю, завжди підіймає бойовий дух і бажання далі цим займатися. Like, what gets you so excited about editing? I like telling stories, even if it sounds trivial, but I do it for so long, for like last 6 years, and every time I get excited when I get new project and new task, even if it's like small TikTok, you still can tell a story and like put some sound design, maybe some effects, some subtitles. You can work with a lot of stuff to make this video better. О, капець, це просто жесть. Тут треба пройти 4 етапи інтерв'ю. Я їм вже зробив одне тестове завдання, вони хочуть ще, щоб вони мені вислали ще одне, щоб вони мені розказали про, ну, то, що їм сподобалося, і те, що їм не сподобалось в моєму відео, щоб в наступному відео я це, типу, поправив і зробив так, як їм хочеться, і тільки після цього вони тебе запрошують на місце, на in-house interview, і тільки після цього вони тобі дають internship, тобто 30 днів, котрі ти працюєш на компанію безкоштовно. Тільки після цього починається твій probation період, тобто пробний період, котрий буде йти 3 місяці. І тільки після цього ти можеш вже почати нормально працювати на компанію. Коротше, це просто тупо треш. Після невдалої спроби рознести резюме особисто, я просто створив список з 30 найліпших продакшенів Ванкувера, попрохав АІ допомогти з текстом і розіслав їм свої пропозиції. Додав всі свої матеріали,
все оновив, і сьогодні мені передзвонили. І це була нарешті нормальна професійна розмова, де вони мене запитали, що я вмію, що я не вмію, що я їм можу там запропонувати. Це продакшн, котрий знаходиться по всій Канаді, але в них є типу філіал в Ванкувері. І вони сказали, що якщо будуть якісь проєкти, вони мене запросять, попрацюємо попроєктно. Якщо все буде добре, то я переходжу на фултайм. Це так, як повинно бути, так як це працює в дорослому житті, ну якби в нормальній компанії. На жаль, в Канаді все працює не швидко, і на першу співпрацю зі студією ми домовилися аж на кінець травня. Тож ми з моїм поплічником Антоном почали іноді знімати своїх клієнтів, але я не втрачав надії знайти хоча б якусь парт-тайм роботу. Друзі, всім привіт! Сьогодні пречудова погода просто в Ванкувері, і я йду на співбесіду. Сьогодні зранку моя подружка Іванка, до речі, теж ютуберка, в інстаграмі написала, що вона звільняється зі свого місця роботи, і вони шукають, кудись я зайшов. Незрозуміло куди. І вони шукають нову людину на посаду бариста. Я одразу відписав, скинув своє CV, тому що в мене вже приготовлено декілька варіантів CV для різних робот. Тому я зараз іду поспілкуватися з менеджером, я так розумію. Ну і там продати, коротше, себе. Можливо, на наступному тижні я вже буду хоча б з якоюсь роботою. Раніше у нас був просто стаканчик, де було написано «Tips», і, ну, типу, люди залишали, як хотіли, він так збоку стояв, дуже рідко залишали, там десь 25 центів кинуть, таке. А зараз ми зробили оцю штуку «Team Dog», «Team Cat», і люди просто, вони навіть коли оплачують карткою замовлення, вони бачать цю штуку і просто починають доставати, типу, монети, щоб кинути, і дуже часто кидають і в «Cat», і в «Dog», там, і по долару, і все досить багато. Я маю надію, що кіт більше набирає. А, ні! Дивіться. Пуша би не затінив. Я познайомився з колективом, і через декілька днів мені призначили інтерв'ю в головному офісі. Що, друзі, можу вам сказати, що я тільки що отримав роботу. Все пройшло дуже швидко, 5 хвилин. Ми прийшли, похіхікали, запитали, чи мені підходить парт-тайм робота, тому що в них немає годин на фул-тайм. Я сказав, що підходить ідеально, тому що у нас можуть бути зйомки. І я сказав, окей, if you want this job, it's yours. І ще через декілька днів я вийшов на першу зміну. Друзі, сьогодні чудовий день. Сьогодні я перший раз виходжу на роботу за, напевно, останні 3-4 місяці. Оскільки вже літо, я собі купив пас на місцеві ровери. Я зараз стрибаю на ровер, і ми їдемо в центр на мою нову кав'ярню. Знаходиться кав'ярня в самому центрі даунтауна. І першим чином я підписав контракт, отримав фортошок і пішов вчитися робити смузі. Взагалі мені тут в Канаді подобається, що вся робота оплачуєма. І навіть попри те, що я не все вмів робити, час, витрачений на тренінг, оплачується по повній ставці. До речі, щодо ставки, платять нам мінімалку. Це $17 на годину, плюс якісь тіпи, котрі збираються за весь місяць і діляться серед працівників. Всього, як мені сказали, якщо працювати фул-тайм, то за місяць буде виходити десь $200 вже після таксу. А скільки фактично у мене буде виходити, це буде залежати від того, скільки годин мені будуть давати. Щодо бенефітів, немає жодних бенефітів ані страхувань. Є один плюс, що якщо ти працюєш на свята, то робота оплачується в 1.5 рази більше, тобто десь $25 на годину. Перший робочий день я почав готувати і просувати свій улюблений літній напій – еспресо-тонік. На диво, в Канаді його немає в кав'ярнях і про нього навіть не чули. Але всім він сподобався і менеджер навіть пообіцяв додати його в нове меню. Будь готова скуштувати найліпший напій у світі. Я живу тільки, щоб було літо, щоб пити еспресо-тонік. Yeah.
Взагалі роботка не пильна. Треба робити каву, смузі і смузі-боули. У вільний час додавати свіжі інгредієнти. Після зміни треба все прибрати і підготувати на наступний день. О, красавці. Те, що треба. Ось такі от хлопці у нас тут під роботою відпочивають. Іноді клієнтів дуже багато, а іноді взагалі нікого, і ти просто сидиш, відпочиваєш. Ось так, друзі, ось і закінчилася моя сьогоднішня зміна. Загалом хотів би поділитися, що мені подобається. Так, зарплатня не дуже висока, це факт. Але це досить контролюємо умови, чи приходять клієнти, чи не приходять. Я все одно отримую гроші за цю зміну. Там не спекотно, там не холодно. Там, в принципі, не дуже багато людей і не дуже багато роботи. І дуже часто ми сидимо і нічого не робимо. І там ми можемо, там, я не знаю, взяти собі обід, ланч, зробити собі смузі або каву. Це теж досить приємно. Ну і плюс, найголовніше, що це парт-тайм робота, і вона досить флексибл. Я можу собі виставляти так, як я хочу. І таким чином і працювати тут, і працювати на себе, і шукати нових клієнтів для зйомки. Тож, загалом, я задоволений. Дякую, що подивилися це відео. Запрошую до дискусії в коментарях, а також підписуйтесь на канал і побачимося у наступному відео. Пока!